Кого ж арештували в центрі Кропивницького та чи отримали шахтарі всі свої гроші? Про це й не тільки розкажемо сьогодні в новинах. За вікном вечір п'ятниці. Вітаю вас. Банду злочинців, що обкрадали магазини мобільної та побутової техніки, по всій країні затримали у Кропивницькому. Четверо чоловіків, жителі Запорізької області, розбивали скло та виносили з магазинів цінні речі. Лише в Луцьку на початку січня телефонів та ноутбуків викрали на понад мільйон гривень. Схожі крадіжки скоїли в Черкаській та Рівненській областях, а попалися на гарячому у Кропивницькому. Злочинців спецпризначенці скрутили посеред дня в центрі міста. Нині правоохоронці перевіряють, чи причетні вони до інших пограбувань. Чоловікам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У спецоперації брали участь бійці спецпідрозділу «Корду». Наразі кількість вчинених ними кримінальних правопорушень ще з'ясовується. Зауважу, що суми завданих збитків значні, оскільки вони викрадали лише цінні речі. За цим фактом розпочати триває досудове розслідування за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Мова йде про крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах або організованою групою. Плата за місце на ринку виключно через касові апарати, виплата заборгованості із зарплати працівникам і покращення умов для підприємців. Такі зміни сталися на Олександрійському центральному ринку за місяць роботи на посаді нового директора. Проблеми та перспективи підприємства вивчала наша знімальна група. Бачите, вже солімо стяжку, вирізали все, підлога вся була згнивша. Заливаємо стяжку, вже ось почистили ці металеві конструкції, де вішала, щоб висіли туші. Пофарбуємо, це вже прогрунтували, пофарбуємо, на підлогу ще застелимо керамічною плиткою. Встановимо спеціальні пластикові піддони. Новопризначений директор Олександрійського центрального ринку знайомить з ремонтом холодильної комори, яку повернуто у комунальну власність. Раніше холодильником на свій розсуд розпоряджалась приватна особа. На черзі ремонт ще одного приміщення для зберігання м'яса. Проте це згодом, коли будуть сплачені борги, отримані у спадок. Ми отримали 1 мільйон боргу і 27 тисяч гривень на рахунку. В перші дні, коли ми почали вже я нову команду, ми запустили в роботу нових контролерів, ми значно отримали нові надходження. Приблизно в 3-4 рази вже надходження ми отримали більше з контролерів, з м'ясного павільйону. Перші надходження йдуть на першочергові витрати, зокрема на виплату заборгованості із заробітної плати. Нам виплатили зарплату вже за декабрь повністю. Зараз ми сподіваємося, що затримки не буде. За январ з нами розрахуються. Суттєво збільшити надходження лише за перший місяць вдалося шляхом легалізації ринкової плати. Тепер за так зване містове кожен підприємець отримує чек. Зміни, за словами продавців, відчутні. Робляться холодильники, бачимо, робляться мойки, в туалеті порядок став, ну хоча б порядок. Чеки видають. Що ще сказати? Ну, отношення руководящі взагалі зовсім друге, як до людей. Це теж немаловажно. Уваги на ринку потребують всі торгівельні павільйони. В аварійному стані ковбасний, молочний взагалі законсервований. Рибний хоч і капітально відремонтований, але чомусь не привабливий для підприємців. У нас сьогодні є відремонтований рибний, який ми бачимо. Є печальна ситуація, що тут дуже мало суб'єктів підприємницької діяльності, які торгують. У нас вони всі здійснюють торгівлю на автовокзалі, на приватному ринку, який знаходиться між центральним і автовокзалом ринку. Він належить приватній особі, і у нас гроші йдуть не в комунальне підприємство, а в приватній особі. Оновлення потребує значна частина і речового ринку. Планують перенести криті контейнери, розташовані на прилеглих вулицях, усередину ринку. Для цього необхідно впорядкувати територію у секторі А. Для вирішення проблем потрібні фінансові ресурси, тож поки це перспектива. Проте цілком реальна за умов стабільної роботи підприємства, переконаний новий директор. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
Через брак фінансування Інгульська, Новокостянтинівська та Смолінська шахти можуть знову зупинитися. Урановидобувні підприємства області працюють із затримкою заробітної плати та недостатньою кількістю матеріалів для роботи. Енергоатом замість передбачених додатковою угодою 290 мільйонів гривень на початку січня перерахував лише 82 мільйони. Наразі гірники готують звернення до президента України. Нагадаю, 7 грудня майже 5 тисяч гірників відправили у вимушений простій. Близько тижня шахтарі перекривали кілька трас державного значення. Після того, як з ними частково розрахувалися, вони відновили свою роботу. Підприємство намагається розділяти гроші так, щоб і виплачувати по частинах зарплатню і при тому закуповувати необхідні матеріали, бо в нас навіть доставка людей на роботу – це дизель, який треба теж купляти. А залишити шахту без людей взагалі не можна, бо там треба підтримувати персоналом відкачування води, енергомережу, вентиляцію. Меморандум про співпрацю підписали захисники з Олександрії та громадська організація «Європейський шлях 4.0». Співробітництво проходить у рамках норвезько-українського проєкту, його реалізують за рахунок Міжнародного фонду соціальної адаптації. Партнером також є Національна льотна академія. Участь у проєкті візьмуть 30 членів громадської організації «Захисники України Олександрійщини». Вони пройдуть тримісячне навчання протягом курсу. Учасникам допоможуть адаптуватися психологічно після пережитого та налаштуватися на заснування власної справи. Такий курс уже пройшов керівник Олександрійської ветеранської організації Олександр Михайлик, тож зараз залучив до нього своїх побратимів. Старт навчань 20 лютого. В умовах карантину заняття проходитимуть переважно дистанційно. Ці курси будуть стартап відкриття нової справи, тобто підприємська діяльність, і плюс отримують сертифікати управління безпілотними літальними апаратами. Коли ми навчались, була друга спеціальність – безпека життєдіяльності аеропортів. Користь в цих навчаннях – психологічна реабілітація бійців, отримати суміжну професію. Освітньо-культурний простір «Гончаренко-центр» відкрили у Кропивницькому. Це всеукраїнський соціальний проєкт, який уже реалізували у 10 областях України. Заняття в центрі розпочнуться в понеділок з уроків англійської мови. Саме на цій дисципліні робитимуть основний акцент у навчанні, кажуть організатори. Навчатимуть і фінансовій грамотності, запрацює клуб любителів психології, проводитимуть практичні майстер-класи. Вікових обмежень для відвідувачів центру немає. Записатися можна онлайн. Організатори закликають містян долучитися до обговорень навчального процесу. Все, що придумає громада, все, що захоче в освітньо-культурному плані. Глобальна мета створення центру – надати містянам можливість втілювати свої освітні і культурні ініціативи у зручному, вільному, безкоштовному просторі, а з нашої сторони організаційно і методично їх підтримати. Один з курсів я вже обрала для себе – покваптесь і ви. І поки на вулиці зима, гарний момент повчитися новому, тим паче безкоштовно. Далі про погоду Марія Тарасенко. Затишних всім вихідних. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 6 лютого нас очікує хмарна погода, вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледь. Вітер західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від мінус 3 до мінус 8 градусів, вночі 7-12 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 4 до 6 градусів нижче нуля, вночі 7-8 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».